Сина і Святого Духа, амінь, для наших воїнів, героїв, які віддали своє життя, вчилися в цій школі, виховувалися в цій школі. І знаємо ті слова, що немає більшої любові, як покласти життя за друзів своїх. Ми їм сьогодні дякуємо. Ми сьогодні освячуємо ті пам'ятні дошки, знак пам'яті, знак того знання їхнього великого подвигу.